День передчасно народжених сьогодні відзначає світ. Таких кожна десята дитина на планеті. В Україні 22 тисячі на рік. У багатьох чимало проблем зі здоров'ям. Одна з них – часткова чи повна втрата слуху. А все тому, що діагностують цю ваду із запізненням. Тему продовжить Поліна Спасенко. Собака. Бака. Лежить. Лежить. Віті майже 5. Для нього кожен день боротьба за нові слова – почути і вимовити. У хлопчика тугоухість 4-го ступеня, на межі з глухотою. Радуюся кожному слову. Може 100 разів повторити, і тільки потім це слово раз, і в нього вийшло. І причому от йому настільки подобається, коли у нього це красиво виходить. Вітя з'явився на світ передчасно, на 6-му місяці вагітності. Хлопчик важив менше кілограма, був одним із двійнят. Второго мальчика нету. Второй мальчик умер через сутки. А маленький Вітя замість маминих обіймів потрапив до реанімації. Штучне дихання, трубки для годування, потім відділення Охмадиту. За своє життя малий пережив 5 операцій на різних органах. У 4 місяці немовляті вперше перевірили слух. У нього на 95 дБ немає реакції на обоих ушках. Все почему-то, ну, от говорили, що він недоношений, і ще діють якісь виводи дуже рано. Офіційного діагнозу лікарі не ставили, мовляв, панікувати рано. Також на наступна перевірка підтверджувала підозри батьків. В 11 місяців хлопчикові купили перший слуховий апарат. Після року діагностували тугоухість, а в 2,5 поставили імплант. Таких, як Вітя, дітей з вадами слуху на кожну тисячу передчасно народжених до 4 десятків. Дар'я щодня працює з такими вихованцями. Вони просто на якийсь період починають відставати, затримуватися у мовленнєвому розвитку. Тобто дитині 3 роки або 5 років, але ми трохи відстаємо від цієї норми. Педагоги кажуть, що раніше виявити проблему, тим легше дитині потім наздогнати ровесників у навчанні та розвитку. От тільки в Україні програма ехоскринінгу працює лише в кількох областях, та й то у спеціальних центрах для передчасно народжених немовлят. Такі є у Харкові, Вінниці та Полтаві. Решта українців вимушені звертатися до приватних клінік або державних медзакладів, якщо там є необхідне обладнання. Таким діткам повинні проводитися скринінгові програми наблюдення. С момента рождения проводится несколько скрининговых программ, и в том числе и контроля за зрением ретинопатии, контроль за слухом, контроль за созреванием дыхательной системы. Через брак спеціальних центрів батькам доводиться сподіватися радше на власну наполегливість. Мама Віті переконана, її зусилля не марні, адже син старанно промовляє нові слова і сумлінно вчиться писати. Катерина шкодує лише про одне, що діагноз не поставили раніше. Поліна Спасенко, Богдан Савруцький, Сергій Ведмідь, новини, телеканал Інтер.